Оновлене приймальне відділення Мукачівської ЦРЛ – це черговий успішний проєкт, який вдалося реалізувати у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». Про це повідомляють в ОДА. У закладі охорони здоров'я здійснили реконструкцію першого поверху хірургічного відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Сьогодні тут сучасні і комфортні умови праці для лікарів та якісне медичне обслуговування для пацієнтів. Завдяки такій модернізації приймального відділення алгоритм надання медичної допомоги суттєво покращується, зауважують в ОДА.